Доброго ранку усім, доброго теплого ранку усім. Ми з вами Вікторія, і ми вчимо англійську. З вами знову рубрика «Слово дня», і на черзі у нас нове дієслово, дієслово «get». Ну, я думаю, що більшість із вас добре знає, що дієслово «get» перекладається як «отримувати». Але давайте візьмемо і вивчимо його такі розмовні варіації. І почнемо ми з, теж гадаю, доброго відомого виразу. Це виразу «get up», що означає «вставати зранку». До прикладу, «I have two little kids, so I have to get up at 6 a.m. every single day». У мене двоє малих дітей, і я просто змушена вставати о 6 кожного ранку. Йдемо далі. Вираз номер 2. Get used to, що означає звикнути до чогось. До прикладу, I'm getting used to working on TV. Я вже починаю звикати до того, що працюю на телебаченні. And I love it. І мені це подобається. Отож, вираз під номером 3 – це вираз get a feel for something, що означає зрозуміти щось або на сленгові українській в'їхати в щось, добре щось зрозуміти. До прикладу, I got a feel for my new app on the smartphone. Тобто, нарешті я в'їхала або зрозуміла, як працювати з цим додатком на моєму смартфоні. Йдемо далі. Вираз номер 4. Get rid of, який перекладається як позбавитись чогось. До прикладу, We broke up and I had to get rid of all his letters. Ми розсталися і я позбулася від усіх його листів. Аби забути. Отож, наступний, п'ятий вираз – це get a bad name. Заробити собі погане ім'я або заробити погану репутацію. Ну, до прикладу, he deceived a lot of people and he may got a bad name. Тобто, він обманув багато людей, ну і заробив собі не зовсім хороше ім'я. На жаль. Ну і останній вираз, який у нас є сьогодні, це get mixed up, що означає заплутатись в чомусь. Ну, до прикладу, традиційне речення, яке кажуть мої учні, о боже, що в англійській мові 16 часів, there are 16 tenses in the English language, oh my god, I've got mixed up, я запуталась. Отож, пийте добру каву, вчіть англійську і теплого всім ранку.